Так що дякую вам всім. Хочу подякувати, дорога церква, абсолютно всім за прекрасне свято річницю, яке разом з вами ми могли провести. І ви знаєте, що в нас були пожертви. Практично вся річниця, ми змогли покрити всі розходи через ваші пожертви. Я дуже дякую вам, спасіба кожному. Я вже дякував деяких людей, от, яких я збирав і дякував. Але все-таки сьогодні я на служні хочу подякувати кожного з вас, тому що я навіть не знаю, хто як участвовав працював на цій річниці. Але те, що ми молилися, те, що ми просили, Бог дав. Правда? Бог дав. Ми відчували присутність Божу. Ми могли просто порадуватись і згадати всі ті благословення, які Бог нам давав. і... Навіть покаяння пережити. Звичайно, я б хотів. Я для мене завжди мало, коли люди каються. Я хочу, щоб більше людей кались, але все рівно Бог робив свою роботу. Тому вся слава Господу. Звичайно, і дякую кожної з вас. Я знаю, група порядка в нас дуже-дуже. Попрацювала, і всі, всі хто був зв'язаний, і магазин, ті і, і, і кормили людей, хто, і важко перечислити. Хочу особливо відзначити наших братів, які займаються апаратурою. Кстати, сьогодні навіть не було автобуса. Я не знаю, чим ви перевозили апаратуру. Но... Такої жертви, як у нашої церкви, я не знаю. Кожне служіння. От ви замітите, що цей шнур перекручений. Я вже скільки говорив, щоб його не крутили, але він вже покрутився сам. І не знаю, скільки тисяч разів його. Зматували розматували, оце як він називається, скажи. Да. мультикор, Мультікорда. Нове слово. Мультикор, там іде багато дуже шнурів, е е І ви знаєте, наша апаратура іноді не витримує такої суперсложної експлуатації, як у нас грузити, розгружать, носить. Вот. Е, раніше всіх брати приїжджають, раніше всіх уїжджають, розгружають. Спасибо всім, спасибо Богдану, що організував, і спасибо всім, хто займається апаратурою. І це не тільки на свято, я вам скажу, на свято так. Да. Але кожне служіння. Ми приходимо, ми, ми можемо так почути, нам тут жарко чи ні. От е, от сьогодні може музика трохи була заголосно. Там ми, може, такими критеріями опиляємо. А є люди, які влажують все дуже багато часу. І до служіння, і після служіння. І ніхто їх не замічає, і ніхто їх не бачить. То я хочу сказати, Бог вас бачить. Бог вас бачить і благосовить. Хочу також виразити співчуття Клімішиним, Володі, Лені і всіх їхній родині. Вони похоронили маму. Це коли похорони були, піскажи? Похорони. В середу були похорони. Ми з дружиною під'їжджали. Тому е, я вам скажу, що це брат Володя, сестра Ліна, вони такі е, непрості люди. От, ну, в хорошому смислі в виду. От, е, хочу вас подякувати, тому що вони так люблять частуватися в тилу, але от на свята завжди там пару ящиків, овощей, бананчиків, ще що-небудь вони і так, от ніхто не бачить, як вони служать. Але вони служать завжди дуже сильно. Спасибо вам, брат Володя, сестра Лена. І Бог теж бачить ваше служіння, і хай Бог вам допоможе, тому що це втрата. От, не так давно я похоронив і маму, і батька, і знаю, що це, звичайно, непросто. Тому ми виражаємо співчуття для вас. І ще я хотів би ще раз е визвати сюди Мішу. Міша Савочка, де ти єсть? Вийди сюди. Хтось знає, що це мій син? Ні? Знаєте? Е, ви знаєте, ми сьогодні вітали з днем народження всіх, і це прекрасно. Но, е, знаєте, В Біблії написано, що служителям, пасторам, які служать двойна честь. Особа честь, сугуба честь. Новий приклад написано просто двойна. Один раз поздравили, ще раз поздравимо, брат Міша. Ще раз поздравимо, з днем народження тебе сьогодні. Помолимося. Е, а я думаю, що я попрошу сестру Нілу, щоб вона винесла з квіти. Зраніла, від церкви винеси, будь ласка. Він не знав, звичайно, що ми будемо його вітати, але но... я хочу сказати, Міша, спасибо, що ти знаєш, як Давидюк співає: він як тінь моя за мною він ходить. От, що ти піддержиш руки, батька. От. Просто я тобі хочу сказати спасіба, Міша». А в чому спасіба вложено дуже багато, повір. Тому давайте ми благосовим станемо, помолимося. І ще раз благосовім, брата Мішу. Спасіба тобі, Господь, за нашого брата. Благослови, Господи Боже, мішу, Господи, благослови його в служінні, Господи, веди направляй, ніколи не залишай. Господи, і ми дякуємо Тобі за нього, Господи Боже, дай щоб те служіння, Господи, молодіку Він веде, щоб дійсно Дух Святий перебував на молоді і ти використовував для слави своєї. І ми ще раз, ще раз всі разом благословляємо, благословляємо і благословляємо. Спасибо тобі. Можна сідати. На кінець то ми добрались до проповіді, брати сестри. Так що... Я зразу буду спішити. Ми відкриваємо діяння апостолів, першу голову і восьмий вірш читаємо. У нас місяць святого Духа, хтось пам'ятає, місяць Святого Духа. І ще одну об'яву, брати, я пропустив і сестри. Ще одну об'яву, перше, чим говорити. Все-таки ми, я так вірю, що церква те все, що починає, вона й закінчує. Ми почали, хтось знає, на наших валах очищати той участок. Да? Вже так декілька разів на мене дивились, знаєте, вони не можуть так дірзновенно сказати, дивилися і мер, і помічники. Вони все-таки розуміють, що ніхто ніхто в місті цього не зробить за нас. Я б дуже просив, би, щоб в суботу. От мені треба братів 20-30 таких крепких братів на цю суботу, щоб ми могли просто все закінчити, щоб ми могли більше бензопил знайти. От. А сестер прошу покормити всіх братів, які попрацюють. От. Може, хтось сестер хоче там, але це така робота не дуже легко. Чи скажіть, брати, ми могли б на те час і там попрацювати? Я попрошу, брати, будь ласка, давайте ми зберемося в 9 годин біля участка нашого. Ми молимося, шукаємо бензопили, може, топори. Давайте попрацюємо. Я знаєте, що попрошу, щоб ви, брат Сережа, встань, будь ласка. Підійдіть до Сережі, запишіться, щоб я точно знав, які об'єми ми можемо зробити. А я вам скажу, що я намеріваюся закінчити все. Хотів, би. я там буду, буду працювати разом з вами. Я не буду ходити з галстуком і з портфелем. Повірте, От, а я буду працювати разом з вами. Я б хотів би, щоб ми це закінчили, тому що повірте, це є євангеліє. Це євангеліє. Вони не бачать, коли ми тут збираємося, вони не знають. А от коли ми там працюють, знає багато людей. І ми це робимо для, не для реклами, а для того, щоб дійсно церква Божа вона прославляє Бога і ділами. Написано, щоб вони відділяли від ваші добрі діла, прославляли Отця вашого Небесного. Це важливо. Тому дуже прошу брати, особливо брати, щоб ви могли попрацювати. Це не легка праця. Скажу вам, це не легка, але посильна, посильна. Може, хто зможе з роботи відпуститися, буду дуже вдячний. Гроші платити за це не будемо. Ну покормить, покормим. Прати. А на небі буде нагорода, я знаю, тому що Богу подобаються такі справи. Люди, люди не розуміють, а Бог розуміє. Ось ще об'яву я хотів сказати. І ми приступаємо до нашої проповіді. Діяння, перша голова, восьмий вірш. Написано такі слова. Но ви приймете силу, коли сойдет на вас Дух Святой, і будете мне свідтелями в Ієрусалімі, і во всій Іудеї, і Самарії, і даже до края землі. Цей вірш, я думаю, ми всі знаємо, у нас місяць Святого Духа. Через один тиждень ми будемо святкувати трійцю. Я думаю, що, можливо, ми не один раз будемо зачитувати цей вірш. І сьогодні я б теж хотів поговорити про силу Святого Духа. Ми тільки починаємо, тому що весь місяць ми будемо говорити про Дух Святий, про його силу, і в нас місяць сили Святого Духа. І це так добре, що коли трійця, ми не просто будемо говорити про, е, я не знаю, як воно називається, там, зелені свята, чи як ще називають в народі трійцю. Скажіть. Ні-ні. ні Якось називають е, от, лепеху купуляють, ви розумієте, так? Да? Що? Зелені свята називають. да. Вот. Але я хотів би, щоб ми розуміли, не просто там якісь, е, якась травичка, чи ще, щоб ми розуміли справжнє значення цього свята. Дух святий це особа. Є деякі течії, які сьогодні отрицаються, але я хотів би, щоб ми це підчеркнули, тому що дуже важливо. Дух Святий знаходиться серед нас. І для нього дуже важливо, як ми до нього, е, як, як ми звертаємось до нього, чи ми цінимо ним. А в нього дуже багато запасів благословіння. Дуже важливо почитати Дух Святий, тому що Дух Святий хоче. Тебе благословити і дати тобі силу. І ми сьогодні будемо говорити, як прийняти цю силу, тому тема проповіді, прийми силу Святого Духа. Останній час, ми живемо в останній час. Хтось вірить в це, хтось не вірить, але навіть хтось і не чекає, але по всім признакам ми можемо бачити, що ми живемо в останній час. Диявол в особливій ярості, він вийшов. Він старається, як написано, какрикаючи Лєв, шукає, щоб проковтнути, соблазнити, розірвати, убити навіраних, написано, тих, які імена в книзі життя. Тому це значить, що кожен із нас буде терпіти якісь нападки. Це буде центральний вірш. Він може бути відкритий, і все служіння я буду на основі цього вірша говорити. Сьогодні легіони отборних демонів. Виходить на останню битву, щоб сразити особливо християн. У наші духовні очі повинні бути відкриті. Наші духовні уші повинні бути відкриті, щоб е, нам розуміти, в який час ми живемо. Ви знаєте, що найсучасніший арсенал зброї приготовив диявол сьогодні проти людства і особливо проти християн. Сьогодні війни, які проходять, вони ж не проходять так, як проходили тисячу років назад, чи навіть 100 років назад, правда? Сьогодні сучасна зброя, яка абсолютно не рівняється із стрілами, списами, мечами, сьогодні автомати, сьогодні ракети, сьогодні танки, сьогодні літаки, сьогодні гелікоптери чи віртуально, я не знаю, як назвати. От, сьогодні багато сучасної техніки, яка абсолютно не зрівнюється з тим, що було раніше. Так само диявол в останній час самі супер. Арсенали сучасної зброї приготовив проти, проти людства і особливо проти християн. Змі так? засоби масової інформації. Це газети, телебачення, журнали сьогодні стараються просто-напросто склонити. І якщо раніше про, наприклад, про совращення, про блуд, там ще що-небудь було стидно навіть говорити, то сьогодні це популярно і на самих верхах на телепередачах це просто проповідується. І оці особливо діточки, молодь, підлітки, вони це все впитують, і вже вони ростуть як нормально, що відкривати своє тіло, говорити, і всякі пошлі слова жити розгульним життям. Вони думають, що це модно, поки в їхнє життя не прийшла величезна біль, розрушаюча. Диявол лічить. Він приготується арсенал зброї. Ще один такий мощний арсенал зброї, якого ніколи не було, це інтернет. Я не, не хочу сказати, що інтернет це, це зло, величезне, але через інтернет, іспользуючи інтернет, ні одна людина сьогодні практично не обходиться без інтернету. Ви знаєте, я був в Індії, це дуже така бідна країна, але майже в кожної людини мобілка. І так зроблено сьогодні. Якщо ти багатий, то ти більше платиш за інтернет, а якщо ти е, не маєш чим заплатити, то тебе все рівно присадять на інтернет. Майже всі на інтернеті. Знаєте, мене я не був в інтернеті. В мене на, на мобільному зв'язку не було інтернету. але мені постійно якісь присилали е, предложення, смски, щоб я прийняв інтернет, щоб я прийшов, щоб я прийшов на тариф. І в того предложили тариф, який стоїть стільки саме, як і без інтернету, просто там є інтернет. Все розумієте? От. Звичайно, я стараюсь контролювати, от, що мені дивитись, але я хочу сказати, що сьогодні важко людям, які не будуть пильнувати. Розумієте, от треба написано пильнуйте. Да? Або як скажіть на російській мові слово пильнуйте. Бдіть. Якщо да? ми не будемо пильнувати і просто будемо ну, кожен день ми відкриваємо інтернет, там вискочила навчання якась рекламка, там ще щось, незамітно ми можемо очерствіти до зла. До того, щоб навіть слухати, дивитись на яке зло, равнодушно можемо це робити. І в з тим ми черствуємо до Бога, до благодаті. Ми вже не, не бачимо цієї е, е, чіткої черти, можливо, яку нам треба витримувати для того, щоб нам берегтись від цього розсліваючого, написано міра В Ць, Цьому мірі розстрілення похотю йде. Воно розстленє, тобто загнивання йде. І нам треба пильнувати, кожен день нам пильнувати, що ми дивимося, що ми читаємо, що ми не читаємо, і так далі. Тому що ці арсенальні зброї вони діють. От. Реклама одна із таких сильних засобів, яка сьогодні зацепляє багатьох людей. От. І вона діє не тільки, щоб рекламувати якийсь продукт, реклама. Сьогодні через рекламу значить, рекламується пиво, водка, сигарети, блуд. І все це такі замасковані, красивий упаковці. Круто. Просто. Ми їдемо на машині, хто на машинах і якась полуроздіта дівчина держить глушитель під, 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 під рукою. Розумієте, і ми це дивимося. І в ітогі, знаєте, Раніше християни возмущалися, а зараз вже ніхто не возмущається. Ми привикаємо. Ми привикаємо до того арсенала зброї. І ті люди, які це роблять, вони будуть мучитися в якому в аду, якщо не покаються. Але і це і нас може зацепити. Тому написано, ви дані бути внимательних внимательним, щоб не відпасти. Ми особи не повинні бути внимательні слишаному. Ми дивимося іноді на себе, що ми маленькі, дивимося на цих монстрів, за якими великанів, і думаємо, а що ми можемо змінити. От що ми можемо змінити? Що ми можемо змінити, консексово? За ними телебачення, за ними слава, за ними апаратура. Вони роблять концерти на весь хрещатик. Вони, вони по телебаченню пропагують на всю Україну. Сьогодні люди дивляться масові передачі і можна з чимось отравити абсолютно всіх людей. А що ми можемо змінити? У нас камера, і то маленька одна. І, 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 наш, і на, наш сайт чи, дивиться там, не так багато людей. Розумієте? А я хотів би, щоб ви дивилися. Наш сайт ми вже є річниця. Ми вже виставили річницю в Ютубі. Ви можете дивитися служіння, проповіді, переглядати особливого лідера домашніх груп перед, перед домашнім, щоб вам можна було обновитись в тому, що ви чули, обновити своє відкриття і донести людям свіжу піщу. І думаємо, що ж ми можемо змінити? В відкритті до філософійської церкви написано, ти немного маєш сили. Правда, так ми іноді ощущаємо себе. Ми не, маємо, не, не багато маємо сили. От. Далі, там написано, ти живеш сатани, або серед сатанівського зборища. І е, питання: а що, ви, а, а, а що ми взагалі там можемо? Я, коли приїхав в Васильків, я сповідував, що тут буде тисячна церква. Але пройшло 15 років і в нас трошки менше, ніж тисяча. Трошки, да, трошки не вистачає, так? Да? Чек 800. Ну нічого. І так. Ми сьогодні будемо говорити про силу Святого Духа, тому що ми мали, маємо мало сили, але сила є у Духа Святого, і він дає її тому, кому хоче. Ми сьогодні будемо говорити, як привлекти Дух Святий його силу на себе. І так, перше. Сила Духа Святого приходить через Слово. Сила Духа Святого приходить через Слово. 1 Іоанна, 2 глава, 13,4 вірш, я не відкриваю. От, у нас центральний вірш сві, світиться тільки цей. Іоанн пише, пишу вам юноші, тому що ви победілі лукавого. Диявол сильно бої, боїться сьогодні, особливо молоді, яка наповнена словом. У вірші 14 написано, ви сильні, Слово Боже прибуває у вас. А в 15-му вірші написано, а в мірі похоть плоті, похоть очей і гордість житейська. Іоанн закликає або кричить, можливо, через цю святу Біблію до кого до кожного з нас не любіть міра, ні того що в мірі. І він говорить, що можна мати силу для того, щоб нам відкинути це все, що на нас наступає, роз'їдає сьогодні навіть християн, це силою Слова Божого. Сьогодні два полюси це світ, який старається або мір, не любить міра, написано, так? Да? А як можна не любити міра? Де та границя? Послухайте, ми не знаємо навіть, чи ми любимо мір чи ні. Як нам знайти границю, що ми повинні не любити в світі? Щоб ми не любили світ, як нам знайти ту границю. Перебування в слові і прийняття сили, сили Слова Божого дасть собі чітку границю між добром і злом, яку ставить Бог. Сам Бог ставить цю границю. Ну ми своїми силами іноді навіть не можемо обнаружити оцю тонку грань, яка е, е, просто показує е, різницю між добром і злом. І або ти слабий будеш під похотю світу, або ми сильні не, не своєю силою, а силою Слова Божого. Третього не дано, третього не буде. І час все покаже. Брати і сестри, ми багато говоримо, що треба перебувати в слові. Ми багато знаємо місць, що треба перебувати в слові. Псалом перший, Ісус Навін 1, Ісус Навин 1,8, діяння апостолів в багатьох місцях, а послання апостола Павла, послання апостола Петра, всі апостоли говорять, Ісус Христос сам говорить, ми повинні перебувати в Слові, в Слові, перебувати. Ну, слухайте, ми, е, е, Ніхто не знає, чи ми перебуваємо в слові. Ми, ми самі, можливо, не, не завжди знаходимо час. Але час все розставить на свої місця. Час, про деякий час Він розставить, чи ти перебуваєш в слові чи ні, тому що, знаєте, е, яке місце явно говорить про те, що прийде чітка різниця між тим, хто перебуває в слові чи ні? Це те, що Ісус Христос сказав, що той, хто слухає Слово. А не перебуває в ньому, або не береже його, не виконує його. Це той чоловік, який строїть дім на піску. А той, хто слухає і перебуває в слові. Для чого він перебуває? Скажіть, для чого перебуває в слові? Для чого перебувати в слові? Щоб ми могли виконувати його. Ми не зможемо виконувати, якщо ми не зможемо, якщо ми не будемо перебувати. Бо воно буде чужде для нас, якщо ми тільки почули, а в ньому не перебуваємо. Перебуваємо, значить, ми зафіксували його. Ми його перебували. Пережовуємо, ми передумуємо, ми перечитуємо, ми отримуємо відкриття, ми ділимося з кимсь, ми в ньому перебуваємо. Якщо ти плаваєш у воді, то ти перебуваєш у воді. А якщо ти просто вмочив воду, ногу, в воду і витягнув, то ти не перебуваєш там. Перебувати це значить плести, це значить бути наповненим Словом Божим. І е, ти зможеш виконувати тільки коли ти перебуваєш. Послухайте, диявол знає. Диявол знає, особливо молодь, я хочу сказати, що основний удар він отримає через молодь. Через те найперші нападки диявола будуть на молодь. І на всіх нас, звичайно. Він цього боїться, він цього не хоче. Через те він старається якось і звратити, і зробити цей світ настільки. Бажанним для молоді, настільки модним, настільки е, вліченіше було цього світу, щоб, щоб е, відволікти увагу із основного. Ми читаємо стару Біблію, тут немає ніяких картинок, тут немає нічого такого. Ми читаємо і нам може надоїсти читати, але коли ти е, включаєш інтернет, там все красочно, там комп'ютерна графіка, там все супер, тобі цікаво. Але старе слово, ти нічим не заміниш. Бо це хліб для духа і душі. Прими рішення перебувати в слові. І ти зможеш, коли прийде буря, прийдуть шторми, прийдуть зливи, прийдуть розливи, ти зможеш устояти, тому що дім твій, строєння твоє, служіння твоє буде на камені. Кам'янця Ісус Христос, який діє через Слово, сила Духа Святого наповнить тебе, і ти зможеш відвернути все ж, всі атаки, які будуть направлені на тебе. Ви знаєте, Бог дивиться сьогодні на Україну. Послухайте уважно, що я хочу сказати. Я розумію, що часи йдуть, я вже спішу. Бог дивиться на Україну. Бог дивиться, чи ти вистоїш проти гріха. Сьогодні багато європейських держав, сатана поработив. Ми дуже здивувалися, коли були в Норвегії, е їздили на іанізацію, ми дуже здивувалися, що е таке знати, сексуальне розстелення, воно внідрилося в церкви серед молоді, і це вже не називають у церквах гріхом. Знаєте, як називали тоді? Проблема. Небажано. Ну, не було вже ніякої боротьби в церквах. Через, е, я не знаю, через скільки, Через 7 чи через 10 років один із групи нашої поїхав по тим місцям, де ми були, і там уже церков не було. Розумієте, що робить гріх? Розрушає внутрі, повністю уничтожає. Якщо ти согласишся на компроміс з гріхом, церкву розрушить. Одне ще може тебе втримати сил, Дух Святий, через що? Через силу. Яка прийде на тебе слово через слово. Не хочу сказати інше. Перед нами остання битва. Дорога молодь, я хочу особливо до вас звернутися. Ми поїдемо в Європу і будемо іонізувати Європу. Слабе амінь. Дорога молодь, ми поїдемо в Європу і будемо імунізувати Європу. Амінь. Святи, а ви поїдете? Чи ми приймемо послушання і вірність Богу як сідрах місахаб'яна? Розумієте? Молодь. Беріть приклад із цих трьох юношей. Вони не похиталися. Без гріха і наповнені Словом Божим, ми станемо сильними. Комусь може смішно, що ми поїдемо в Європу. але я сьогодні пророкую. Ми поїдемо в Європу. Ну, я скажу, що для цього перед цим потрібно буде. Друге. Сила Святого Духа приходить через вірність. Це не дуже популярно. Хтось сказав, мені зараз пожаліє, можливо, не знаю. І так, хто такий вірний. Вірний то вірний Богу, правильно? Вірний той, хто навчився робити дрібниці Богу і тому, кого Бог поставив. Це не дуже популярно сьогодні. Сьогодні в інтернеті дуже всяких виражень багато. Вот ще служителей, пасторів, і люди знаєте, ходять своїми язиками і э, пишуть там свої розсуждення, розказують своїм язиком. А той так сказав, а той не так сказав, а той правий, і ти не не правий. І мені хочеться сказати, хто ти букашка що служу, чу, чужого раба. Хто ти такий? Я б хотів би, щоб ми навчились через дрібниці іменно людям помазанниками, які Бог ставить над тобою, ти будеш істаний у вірності. Якщо ти тільки покаявся, то для тебе той, кому треба прояти вірність, є наставник. Все, наставник. Оце твій помазаник. Ми дивимося на чого помазанника. Ну не похоже на помазаника. Ну, хоч би туфлі почистив. Да, туфлі треба почистити. Ну, це помазаник. Самоїл служив кому, скажіть, поки Бог почав використовувати його, силою Святого Духа написаного. Кому він служив? Хтось знає, кому він служив? Ілію. Ілію він служив. Він служив краще, ніж його собственники діти служили. Він служив, що коли посеред ночі він слабий, слабий голос почув Ілія. Самоїл, Самоїл. Хто серед ночі вскакує з молоді, коли папа, мама вас позве там Ваня, Славік, Коля, Петя, так тихенько. Хто сприйне прибіжи? Папа, що ти Ти мене звав? Іди мені принеси стаканчик водички. А ти що не міг сам спуститися? Це тобі не облабудить мене до цього. Та я вже ж не засну до утра. І мораль 20 минут батьку. Саме скочив, прибіг. Ти мене звал? Говорить, ні, я тебе не звав. Странно, вроде звав. Знову прибіг. Ти мене звав посеред ночі? Ні, не звав. Третій раз. Ти мене звав? Три рази. То вже, якщо почулося, то вже спи собі де все. укрийся одіялом, якщо буде якийсь голос. Ні. Бігає туди-сюди. І зрозумів ілій. Бог стукається. Але через вірність до людини. Бачите, як Бог стукається. Через вірність до людини. Через вірні до людини, яку Бог поставив, ось як Бог стукається. Бог буде використовувати через ту людину, яку Бог поставив. Єлисей, він не був помазаним пророком, поки не определений довгий час, просто не написано носив воду, щоб руки мив е, е, і, Ілія. Розумієте? Іосиф вірно служив потіфару. Який не був християнином, який не був Божою людиною. Він вірно служив, тому що Бог його там поставив. Для нас це пастора, наставники, лідери. Написано, смиренним Бог дає благодать. І іменно в мелочах Бог буде провіряти твою вірність. Іменно в мелочах. Для когось батьки, для, для дітей. Церква це школа, де Бог тебе готовить. І тут вилізуть всі твої плюси і мінуси. Розумієте? Я говорю ще слово. І ти знаєш, що в тебе вилазить, плюси чи мінуси. Так що хай Бог допоможе тобі боротися, якщо щось ти почувствуєш, що треба поміняти. Третя сила, сила третє, третє від сили Святого Духа. Сила Святого Духа приходить через любов до людей, серед яких ти живеш. Я хочу особливо встановитися на цьому пункті. Я повторю, сила Святого Духа буде сходити через любов до людей, серед яких ти живеш. Діяння апостолів 1:4 написано: не отлучайтесь від от Єрусаліма, но ждіть обіщеного, от о чому ви слухали від мене. А чому не отлучайтесь? Я не завжди розумів це. Але, я думаю, один із аспектів, чому не відлучатись, щоб понести силу далі Святого Духа, спочатку понеси в тому місці, де ти живеш. Ми в Європу зразу не поїдемо. Нам треба принести пробудження в нашому місті. Я так наперед сказав про Європу. І хтось готовий в Європу вже? А потрібно? Це хорошо. це наші мрії і це дуже добре. Але спочатку пробудження повинно бути в нашому місті. Васильков повинен повинен помінятися. Брати сестри. Через кого? Через пастора. Через мене, через нас, через нас. Покажи пальцем на себе, через мене повинен проводитися місто через мене. А тобі потрібно щось робити. Якщо ти будеш довго спати, не прийде пробудження твоїх сусідів. Полюби і спасай спочатку там, де ти є. І, якщо потрібно, Бог зможе послати далі. Я хочу такі два простенькі приклади. Лот і рав блудниця. Ну, блудниця вона вже була в прошлому. Сказали, просто прочитаю бисінько, немає нема часу відкривати. Сказали мужу, лоту, це в є 19 глава. Хто у тебе здесь в городі? Зятлі, синовялі твої, дочері твої. І хто би не був у тебе в міроді, всіх виведи із свого місця». Скажіть, ангели знали, що синів в лота? Як ви думаєте, ангели знали, що синів немало? Та да якби вони не знали, то вони вже були в домі лота, і вони знали, що синів не було? Чому ж вони говорили виведи всіх синів? Чому ж виведи всіх синів? А, а в нього, каже, нікого не було там. Він не зміг нікого вийти, крім дочок. Даже жінка загинула. Зятям, які хотіли брати його дочок за мужество, коли він говорив, щоб вийти, тому що город буде істреблений, то показало, що він шучить. Значить, у, не, у нього не було взаємовідносин ні з, кого, з ким з із, із, із людей в місті, в якому він жив. Не було через то, аб, А ангели давали йому шанс вивезти хоч тисячу людей. І всіх, хто у тебе є, де є? Скажи, де? В серці? З ким взаємовідносини є? Хто тобі повірить? Хто за тобою піде? Всім даєм право вийти. Хто у тебе є, всіх виведи. Ангели перечислили багатьох синів, дочок, кроме жінок. Одна жінка, да? так? Е, всіх, всіх, всіх виведи. Всіх. Якщо е, жінок, то це, значить, дочок виведи всіх, тому що вони в дочки твої. Виведи всіх, нікого не зміг вивезти лот. лот. Рао блудниці точно те саме було сказано. Город і той, і той ішов уничтоженні. як і наше місто на уничтоженні піде. Тому що скоро земля і всі діла на ній згорять, правда? Написано: пойдіть і виведіть всіх, які у нього, Ісус наміна в повеління, І вивели отця, мать, братів, всіх родственників, і всіх, які були в неї». Точно те саме слово. Тільки лот не вивів, а облудниця вивела. А чому? Вона змогла, змогла якось достукатись до людей. Послухайте. Два города грішних. Люди беззаконні були і там і там. На істріблення було те місто. Чаша беззаконня там і там була переповнена. Но облудниця, я думаю, дом тріщав. Всех. Всех. І так, я хотів би, щоб нас багато, брати сестри, нас багато. Ну, нас немало, нас багато. Якщо кожен із нас наповнить свій дім пробудженим і свій дім, свій дім, у вас є квартира хоча б сйомна. У кого нема. У кого нема? Хто живе на вулиці? Всіх є. Наповнить свій дім спасяними спочатку, свій дім наповнить. Бог говорить, свій дім наповни спасяними. А хтось каже, да вони не йдуть, в принципі, вони не йдуть. Представте собі, ви знаєте, що ваших сусідів, або ви бачите, що ваших сусідів загорівся, загорівся дім. Вони сплять. Ви постукали тихенько. Го -го -го! Що таке? Ваш дім горить? Та не шуткуй. Ну все, вони не слухають. Вони не слухають. Що ви будете робити, якщо сусідів дім загорився, або ваших рідних, які рядом. Ви будете кричати, ви будете стукати, ви скоро загинете, ваш дім згорить. Будь ласка, Бог дає вам шанс. Ми даємо вам шанс. Будь ласка, ми хочемо, ми просто не відстанемо, поки ви не відчините двері. А ми дуже часто її івенізуємо, начебто ми виновні. Начебто нам так стидно. Може, ти хочеш про Христа, щоб я тобі сказав? Ні, я не хочу. О, вибач, пожалуйста, я тебе обідав. Що це за венелісти такі? Скоро наш город згорить. А ми боїмося два слова сказати про Христа. Нам стидно. Та да це не нам повинно бути стидно. Ми повинні бути сміливі. І Дух Святий зійде, коли ти приймеш рішення, що ти полюбиш город, в якому ти живеш. Васильков, це твій город чи ні скажи. А тепер я хочу сказати відкриття, від якої не значить, ти перенесеш його. Васильків. Найкраще місто на Україні. Амінь. От яке мислення повинно бути в тебе. Не кажіть Філіпу, давайте перегонимо Вишньове. <риклад> Бо він може не понести цього. <риклад> Я не говорю по церкві, по цьому, а просто, послухайте, по своєму старанню. Ти повинен бути патріотом свого міста. Ти, якщо ти бачиш, що тебе не вистачає любов до людей, тому що вони отакі, ці люди. То проси у Бога, щоб Бог дав тобі любов, любов і тоді сила Духа Святого сходить на любов. На любов сходить сила. На любов сходить сила. Скажи своєму сусіду, сила сходить на любов. «Но ви приймете силу, коли ведеть на вас Дух Святой. Далі следующий пункт. Я хотів би, щоб ми встали. Сила Духа Святого приходить на покаяння. Сила Духа Святого сходить на покаяння. А де це написано? Написано. Діянь апостолів. Друга голова. Перед початком величезного пробудження, коли вже сила Святого Духа зійшла на апостолів. І перше, щоб вона зійшла на останніх людей, люди, які бачили силу, вони теж хотіли окунутися в цю силу, спитали, що нам робити. Петр сказав їм, покайтесь, покайтесь. І там написано: І прийміть силу Святого Духа. Якщо ти знайдеш сили. Що тобі і якщо ти розумієш, що життя твоє не таке перед Богом, яке було до цього часу, яке як хоче бачити Бог, якщо ти десь впутався вже через похоті із світом цим, якщо тебе совість вже не чиста. якщо вона тебе судить, або просто ти, можливо, перший раз прийшов, і ти ще не впевнений, чи ти збавився від гріхів, я сьогодні хочу звершити за тебе молитву. Ти можеш прийти сюди наперед, я буду молитися за тебе. Пройдіть, будь ласка, всі, хто ще не переживав просто ти. Божої любові прощення, тому що сьогодні Бог хоче вас простити, і, брати і сестри, сьогодні час. Дорогий друже, якщо ти прийшов сьогодні і ти навіть не впевнений, чи ти хочеш покаятися, я називаю тебе братом і призиваю тебе, ти станеш дитиною Божою. Якщо ти приймеш рішення, що ти через покаяння знімеш всю нечистоту, яка була в тебе, во ім'я Ісуса Христа, але ти не постидися людей. Тому я чекаю тебе тут. Будь ласка. Будь ласка, ми почекаємо пару хвилин. Я б хотів би звершити за тебе молитву, дорогі друзі. Молитву запокає.